Ой, чи мила, чи не мила я жила, лемби-лемби-лемби-лемби вишиваною була. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні я знаходжусь на святі в українській родині і я вирішила ще взяти одне інтерв'ю в Олесі Петрівні, викладача української мови і літератури. Я в Туреччині вже 9-й рік, я тут замужем, в мене чоловік турок. Зараз я працюю вже 2-й рік в цій українській школі, яка знаходиться при українському товаристві «Українська родина». У нас дітки ходять по суботах, тому що, як раніше казали, протягом тижня вони навчаються в турецьких школах, а в суботу ходять до нас займатися українською мовою, літературою, народознавством, природознавством, українським природознавством і математикою. І також у нас є гурток «Умілі руки» і танцювальний гурток. Також все на днях відкривається студія, нова студія «Малювання», тому що вчителька повернулася з України, і зараз вона знову відкриває свої уроки, починає. Менша 5 років Лія, 5-6, ще до школи вона не ходить, і до 12-13 років дітки ходять. Як виходить українська мова, якщо вдома, наприклад, взагалі батьки не спілкуються? Багато спілкуються, хто українською мовою, але сьогодні мені, наприклад, було приємно, ця дівчинка тут була, Діляра, вони взагалі не розмовляють українською мовою, тому що вдома турецькою, турецька школа, мама українка, але розмовляє російською, вони жили в Конії. В Конії там взагалі в них поряд українців не було. І вона сьогодні до мене підійшла і каже, що я вчора з бабусею розмовляла українською мовою. Тобто за місяць, як уміє, але старається, намагається розмовляти. Це дуже добре. Є бажання в дітей ходити до школи? Це ж не обов'язково. Зазвичай діти не люблять ходити до школи. У нас люблять, тому що в них різні тут заходи на уроках. Їм цікаво, вони самі просять, що їм провести. Тим більше ті, що навчаються в муші, їм потрібно виконувати домашні роботи, контрольні роботи, і вони задають питання і самі вибирають теми, з якими їх потрібно ознайомити. На народознавстві, наприклад, сьогодні ми розказували, розмовляли про вечорниці, про Андрія, про Катерину, про Святого Миколая. Дітям все, що цікаво, я кажу, ви у мене питайте, я вам все розповім. Ми отримуємо задоволення, тому що спілкуємося рідною мовою, спілкуються зі своїми людьми, і діти також отримують задоволення. Тим більше в них є перерви, вони спілкуються, але, на жаль, в основному турецькою мовою. Ясно. Але про звичаї України ви розповідаєте? Так, вони знають, так. І вони всі кажуть, що вони українці. Навіть отут у нас за столом казали, що я ж українка. Ви хотіли за дітей АТО розповісти? Декілька років назад, ще до корони, сюди приїжджали діти загиблих воїнів АТО, ціла група дітей, наше товариство їх приймало. Були дітки, які навіть, тато загинув, мама, 2 діток, ми збирали гроші, самі діаспорою, хто скільки хотів, купляли дитині одяг, щось до школи, те, що дитина потребувала, були у нас такі діти. І вони також купалися, у табір їздили тут безкоштовно, купалися в морі, купалися в басейні, в різних конкурсах, це літом. Вони тут відпочивали, було у нас таке до карантину. Є тут лікарня, важко про це говорити. Мене запрошували туди перекладачем, але я не змогла. Лікуються хворі українські онкодіти. Тут у нас є, їх тут лікують. На таке дуже важко, ви розумієте, дивитися. Якщо вони сюди приїжджають з сім'ями, то у нас були такі дітки, що братик чи сестричка лікується, а менша дитина в суботу приходила до нас, щоб якісь уроки послухати, з дітками погуляти, щоб якось розвіятися. Святий Миколай в минулому році, хоч і був карантин, одягали у костюм чоловіка одного, Святий Миколая, подарунки і ходили в лікарню, вітали цих дітей. Обов'язково. Давайте не будемо про сумне. Дивіться, яке в нас сьогодні свято. Діти прийшли, бачите, багато в національних костюмах. Хоч папа турки, але діти кажуть, що дуже приємно слухати, що я українка, я українка. Дякую за інтерв'ю і за вашу роботу. І успіхів вам, наснання, сили, терпіння і творчості, щоб побільше дітей українців приходило до вас. Дякуємо. Чекаємо. Сиротята, нашу нею Україну щиро ми шануєм, бо без неї на чужині наші без зупину. Геймо, заспіваймо, геймо, закружляймо, наші долі нелегкі, нумо звеселяймо. Краса тут відбувається, кожен приніс щось поїсти і зараз роздають, щоб всі посмакували. Це щось таке неймовірне з бананами. Так, котлети. Дитина, правильно, дитина вже набрала котлети. Я сподіваюся, вам видно, що там, тому що мені ні. Млинці, бутерброди, олів'є. Ну, просто. Ой-ой. Дивіться, які гарні пиріжки. Ось це щось цікаве з бананами. Картопелька, салат такий. А це з салом чи що бутерброди? Напевно, з салом. Китайські огірочки, баклажани фаршировані. А це що таке? Печіночний торт? Мімоза, уявляєте? Мімоза. Не заважай по дорозі нікому, як ішов я з Дебречина до Курську, знайшов я вишиваною хустку. Ой, чи мила, чи не мила я шила, лемби-лемби-лемби-лемби вишиваною була, лемби-лемби-лемби-лемби вишиваною була. Як ішов я з Дерцеєва додому, про той вечір не розкажу нікому. Як мила притискала до себе, чи любиш мене, чи не любиш, бо я млію без тебе. Чи любиш мене, чи не любиш, бо я млію без тебе. Як ішов я з Дебречина додому, знайшла в небі чорна кура дорогу. Іди, іди, чорна кура додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Не заважай по дорозі нікому. Гаю, гаю, гаю зеленим, то була гаю, гаю, гаю зеленим. Аж без біду добре, добре знає, добре, добре знає, добре, добре знає. Переремінь вішила є біду, гей-гей. Один ходив до школи, до школи, до школи, другий робив по столи, гей. Гаю, гаю, гаю зелені, то було гаю, гаю, гаю зеленим. Аж без біду добре, добре знає, добре, добре знає, добре, добре знає. Переремінь вішила є біду, гей-гей. Приті роби сончата, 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 щоб розвити дівчата, дівчата, гей. Гаю, гаю, гаю зеленим, то було гаю, гаю, гаю зеленим. Аж без біду добре, добре знає, добре, добре знає, добре, добре знає. Переремінь вішила є біду, гей, гей. Червону руту не шукай вечора.